Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наже Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час Ісус наказав учням, щоб вони нікому не казали, що Він Христос. Того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим і там багато страждати від старших, первосвящеників та книжників, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Тоді Петро, взявши його на бік, став йому докоряти: «Пожалій себе, Господи, нехай це не станеться з тобою». Він же обернувся і сказав Петрові: «Геть від мене, сатано, ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною». Бути Ісуса із своїми учнями є постійним запрошенням до поглиблення наших стосунків із Отцем, Сином і Святим Духом. Бути разом з Ісусом означає постійно призивати Святого Духа, якого Він воскреслий, випрошує у Отця для нас, щоб ми могли ставатися знаком Божої присутності в цьому світі. Євангеліє, яке чуємо сьогодні, є продовженням визнання апостола Петра. Після цієї урочистої промови, в якій апостол сказав: «Ти є Христос, Син Бога Живого», цього благословення, яке Ісус промовив до нього, до апостола Петра: «Благословенний син Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі відкрило, але Отець Небесний тобі відкрив». А пригадуємо, в Євангелії Ісус каже, що все Отець передав Синові, і ніхто не знає Сина, окрім Отця, і Отця ніхто не знає, окрім Сина, такому Син схоче відкрити. Також Отець відкриває, ким є Його Син. Власне, учні отримали цей дар пізнати, що Ісус є справді Син Божий, єдинородний Син, рівний Отцеві, який перебуває з Отцем. Отець відкрив. І тому відповіли своїм «так», ідучи за Ісусом, будуючи своє життя на ньому. Але навіть ідучи поряд з особою Ісуса, поруч із Ним, слухаючи Його слів, ми завжди залишаємося зі спокусою, з думкою, що начебто ми вже все зрозуміли так, як Він є. І не запитуємо, і не вслуховуємося в слова так, як Ісус говорить про себе. Вчора ми чули слова про закваску, де апостоли думали, що Ісус таким способом картає їх за їхню необачність. Сьогодні чуємо інші слова. Коли Ісус просив не розповідати нікому, що Він є Христос, що Він є очікуваний Месія, вони розповідають про те, що Його чекає. Пояснюють, чому йде до Єрусалиму, чому слід йти до Єрусалиму. І слова «пожалій себе, Господи», є так дуже людськими словами. Це не наче, коли хтось багато працює, знає, що має багато роботи, але хтось йому каже: «Відпочинь трохи». Але не каже: «Я попрацюю замість тебе». Але каже: «Просто відпочинь, хай це тобі не станеться. Чому маєш ти до Єрусалиму і померти? Навіщо тобі йти до Єрусалиму? Який є сенс страждання? Невже людина є народжена для того, щоб страждати? Навіщо йдеш померти на хресті?» І знову слова Ісуса: «Коли хтось хоче йти за мною, хай візьме на щодень свій хрест і йде за мною. Встає в сліди не переді мною, але встає в мої сліди, наслідує мене». Тобто хай подивиться, хай дивиться, як я роблю, і робить так само. Бо тільки сатана, який намагається стати попереду і закрити, заслонити собою Господа, заслонити Божий план, каже нам втікати і боятися того, що може бути складне, або трудне, або навіть боляче
болюче в нашому житті. Але навіть в цих досвідах Господь далі продовжує казати: «Я є з тобою». І не тільки. «Я взяв мій хрест, дав тобі приклад, взяв хрест і пішов мій шлях. Тому візьми твій хрест і йди за мною, мій шлях, той шлях, який є твоїм». Господи Ісусе, ми кожного дня в літургії просимо, щоб Ти справив наші стопи, поставив їх на дорогу виконування Твоїх заповідей, щоб Ти скерував наші ноги на виконування Твоєї волі. Допоможи нам не боятися, тоді, коли перед нашими очима може бути смуток, або біль Голготи, або розчарування нами самими, нашими немочами і слабкостями. Будь з нами, Господи! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.